турбота влади про дітей та людей похилого віку традиційно вважається найкращим показником розвитку суспільства. Розбудова освітніх закладів та спортивної інфраструктури – серед пріоритетів керівництва країни. Саме тому реалізація таких проєктів у регіонах традиційно під особливим контролем глави держави. Як зазначив перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький, одним з об'єктів відновлення, якого очікував весь Ужгород, був басейн у класичній гімназії. Його капітальний ремонт пройшов у рамках програми президента Володимира Зеленського «Велике будівництво». Відновлений басейн стане чудовою базою для навчання дітей плаванню, для розвитку навичок і умінь майбутніх спортсменів.